Я бігла додому з основної роботи, аби зробити цю роботу. Ось так просте захоплення рівнянки Інни Добринчук переросло у професію і стало улюбленою справою. Вже 4 роки жінка займається виготовленням квітів-гігантів у вигляді світильників і декору. Майстриня пригадує, як все почалося з перегляду одного відео. Прийшла я до цього всього випадково, з якоїсь публікації з інтернету. Просто випадково подивилася і почала за цим слідкувати. Дівчата робили дуже гарно, я вперше теж це все побачила, мені дуже захотілося. Я десь подивилася півроку за цією справою, почала робити щось там з паперу легеньке, вдома пробувати просто за 4 формати паперу. Після перших спроб виготовлення паперових квітів жінка зрозуміла, що це її. Закупила всі необхідні матеріали і почала творити. Приходила з роботи, робила домашні справи і бралася за квіти. Каже, часто засиджувалася до пізньої ночі, не помічаючи, як минало кілька годин. Я зробила першу квітку і одразу ж її виставила до себе у Facebook-сторінку і продала. Це дуже простимулювало, і я от просто стали люди замовляти, дуже багато коментарів, відгуків, і стала працювати. Я працювала ще на роботі основній і бігла з роботи додому, щоб зробити тут роботу. Для мене це було так, я була в такому захваті, в такій ейфорії, я просто кайфувала, ну чесно, від паперу гафрованого, від цього звуку шелесту, це було дуже класно. Справа настільки захопила, що жінка навіть свою обідню перерву на роботі витрачала на виготовлення квітів. І з часом маленькі рослинки почали виростати до метра і більше. А пізніше майстриня вирішила ще й додати світла, тож почала робити не лише декоративні композиції, а й створювати оригінальні світильники. Я дуже довгий час боялася електрики, чесно. Я боялася відповідальність, ну. Потім я стала спостерігати, як це все робиться, запитувала в дівчат і робила просто троянди, квіти, декор без світла. І коли мої постачальники матеріалів запитали, а чому ви в нас не берете електрику на світильники? А я кажу, не роблю світильники. Вони мене так якось сказали такими словами, як ви не робите світильників? Ну, як? І я теж зробила перший світильник, сиділа з ним півночі, бо це все дуже відповідально. Спочатку майстриня займалася електрикою сама, а згодом залучила до справи чоловіка. Я приходив з роботи, я працював будівельником. Приходив з роботи і бачу, як вона там мучиться своєю електрикою, та й допомагати, так став допомагати. Воно не нагрівається, лампочка. Я можу спробувати. Ні, вона так не нагрівається, і вони так зроблені, що воно не. Ну, до світильників воно там не доторкається, до матеріалу там є простір. Сімейний бізнес з виготовленням декоративних квітів і світильників став розвиватися. Згодом майстерні Інні Добринчук почали допомагати. Жінка навіть вже навчає інших, як виготовляти квіти з ізолону, тобто з піненого поліетилену. Щоправда, бажаючих цим займатися з початком повномасштабної війни стало в рази менше. У мене є навіть вже відео уроки, я продаю дівчатам, купуються, теж навчаються по моїх майстер-класах, роблять такі точно квіти, як і я. Майстринь було багато до війни, але багато хто покинув, кожного свої справи, хто виїхав за кордон, так як за кордоном ці всі матеріали значно дорожчі, то просто покинула. Я думаю, що повернуться і будуть продовжувати свої справи. Я дуже багато допомагаю дівчатам. От, наприклад, вони мені там щось пишуть, ой, ви там молодець, ви та дівчата теж робили таку роботу, я стараюся їх підняти, щоб вони не кидали цієї справи. Інна Добринчук каже, у перші місяці вторгнення і сама втратила ентузіазм до виготовлення квітів. Коли почалася війна, в мене було, ну, от все. От був такий момент, от переломний такий, все, що робити. Я не могла працювати, ну, це перші 2-3 неділі, мабуть, а потім... У мене є знайома жінка, Наталія, до речі, вона з Рівного, вона знаходилась в Ізраїлі на той момент і щось написала мені пару слів, як ви там, просто вона спостерігала довгий час за моєю творчістю, вона зробила замовлення, щоб мене підтримати, мене і тим чином рідних порадувати своїх. І це мене так підняло, я зробила таку ж майже таку патріотичну композицію, світильник, хризантему і ще щось. Ми це все відправили, замовлення, і з того часу я не зупинялася. А не зупинялась рівнянка ще й тому, що наразі одна із найзаповітніших її мрій після перемоги – встановити свої квіти в усіх куточках України. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.